Бачите, тут вже тріщини пішли. Це вже приміщення повністю треба реконструювати для того, щоб воно було придатно для навчання. Це фасад колишньої їдальні Хмільницької гімназії. Колись учні тут харчувались, а тепер навчаються. Тут навчаються учні другого класу, їх навчається тут 8 учнів. Є в нас такий один день, коли у учнів третього класу 6 уроків, та тоді 4 клас на один урок заходить в це приміщення. У школі катастрофічно не вистачає приміщень, тому стару їдальню довелося переобладнати у навчальний корпус. Та і це ситуації не вирішило. Сидять спиною. Буває таке, що учні сидять спиною до вчителя, розглядаються і дивляться на дошку. Учні першого класу взагалі навчаються у дитячому садочку. Аби розмістити всіх 119 учнів, працювати колективу доводиться у дві зміни. Ми змушені працювати у дві зміни, так як маленьким діточкам не вистачає місця. Перший клас у нас одне приміщення в садочку, ну а далі мусимо два класи йти в другу зміну. Звичайно, що це незручно і для батьків, і для діточок, і для нас, вчителів. Хотілося б, щоб всі були разом в одну зміну. І так ми... краще було, звичайно, там холодно діточкам, там незручно їм. Та й основний корпус школи потребує ремонту. Тут немає вентиляції, тому стіни охопив грибок. Дуже старенька школа. Бачите, трошки у нас стіни підтягують вологу. Нам тут треба вологу забрати, тому що треба зробити витяжку або відвести стічні води. Гімназія на балансі Кам'янської ОТГ. Тут, розповідає, про проблеми закладу знають. Аби розширити школу, потрібно щонайменше 20 мільйонів гривень. Але таких грошей у громаді немає. Да, будемо робити. Да, ми маємо проблем багато в ОТГ. У нас діти всі різні, батьки всі в одинакових умовах. Сьогодні є дуже хороша студентка велика будівництва, за що ми дякуємо, буде просити від них кошти, якщо наша школа підпаде в цей пріоритет, тому що ми велике будівництво, це те, що чергово великі об'єкти, ну, лікарні, великі опорні заклади і так далі. Якщо у нас вийде сюди, то буде дуже чудово. Наразі у селищній раді займаються виготовленням проектно-кошторисної документації. Згодом розраховують на співфінансування держави чи то області. Та коли діти зможуть, як і всі, навчатися у одну зміну, питання наразі відкрите.